12 березня 2020 року у праві на владу на 1+1 блогер Антон Гура розповідав про літак із Мілану із хворими на коронавірус. Вони хотіли тупо вийти, ці врачі, і просто уйти, сказати, все нормально, а типу поміряли нормально. І тільки того, що ми підняли кипіш по ходу порошков, тирів і всього остального, от троїх ще забирають. А що робити 187? Ефір спровокував хвилю паніки та ненависті. У квітні голова села на Київщині повідомив, що медсестра з цього ж села має пройти самоізоляцію, бо, напевно, інфікована коронавірусом. Невдовзі медсестру почали цькувати місцеві, а в її двір прилетіла пляшка з коктейлем Молотова. Повний літак хворих, поїзд інфікованих. Історії та чутки про хворих на COVID-19 пацієнтів і лікарів справді лякають. А де страх і паніка, там і ненависть. Ненависть до тих, хто зараз найбільше потребує нашої допомоги та підтримки. Онлайн-хейт може призвести до соціальної ізоляції та навіть насильства, але є й альтернативи. Чому люди хейтять інших онлайн, зокрема хворих і лікарів? Люди бояться того, чого вони не знають. Якщо людина не розуміє, наприклад, як передається ВІЛ-СНІД або як передається коронавірус, то він схильний до того, щоб боятися, і схильний до того, щоб продукувати стереотипи по відношенню до людей. У мережі спрацьовує ефект онлайн-розгальмування. Він полягає в тому, що деякі люди поводяться розкутіше онлайн, ніж офлайн. На це впливають три фактори онлайн-спілкування – анонімність, невидимість та відсутність зорового контакту. Наприклад, люди охочіше розголошують особисті дані, висловлюють емоції, пропонують допомогу через соцмережі. Але водночас ми охочіше виражаємо злість та агресію, і через це в інтернеті поширені кібербулінг та хейт. Онлайн-розгальмуванням легко скористатися. Достатньо опублікувати провокативний допис, і ось обурені користувачі вже активно його коментують та поширюють. Як реагувати на обурливі дописи онлайн? Варто все ж таки займатися гігієною інформаційною і зрозуміти, навіщо ти це читаєш. Чи, можливо, тобі самому подобається цей емоційний резонанс? Може здатися, що поширювати інформацію про імена та перебування людей із COVID-19 – це корисна справа. Але це не так. Хворі на коронавірус налякані публічністю та ненавистю, приховуватимуть свою хворобу та не звертатимуться по допомогу та підтримку. А приховані випадки можуть призвести до інфікування ще більшої кількості людей. Насправді, хейту є альтернатива – емпатія, співпереживання. Спробуй уявити, що відчуває хвора людина, читаючи всі ці образи та коментарі. Що якби тебе ображали сотні незнайомців? Яка б допомога була потрібна тобі? Чи можете надати цю допомогу людині, яку хейтять онлайн? Допомога та підтримка – потужна зброя проти ненависті та епідемії. А що робити, якщо онлайн-хейт спрямований проти мене? Взагалі у нас не так сильно прийнято висловлювати солідарність. В даний момент на цій планеті є безліч людей, які підтримують вас, і є безліч людей, які з вами не погодяться. Але тут треба розуміти, з ким ви все ж таки хочете мати справу. Так, ненависть і злість легше висловлювати онлайн. Але так само легше і підтримувати. У кризові часи ми частіше запитуємо, що справді важливо зараз. Нехай відповіддю стане допомога іншим. Ненависть або співчуття. Якими ми будемо після пандемії, залежить від нас. Завжди є альтернатива ненависті – емпатія та допомога. Коронавірус рано чи пізно мине. А що залишиться? Довіра та підтримка? Чи злість і ненависть? Обирати нам –